Бібліомістечко з'явилося у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей завдяки перемозі у конкурсі «Навчально-інноваційні бібліотеки 2011 за програмою «Бібліоміст». З тих пір життя бібліотеки змінилося. Звичні стелажі з книгами тепер займають лише частину приміщення, а решта – ігрові зони для малечі. Діти разом із батьками можуть познайомитися з книгою та розвивати свою уяву через гру. Квартал розумників, ігровий майдан, майстерня «Умілі ручки», інтернет-куточок все зроблено для того, аби діти, хоч раз завітавши в бібліотеку, стали постійними відвідувачами. Працівники бібліотеки розповідають, у книги сьогодні велика конкуренція – телебачення, комп'ютерні ігри та інтернет. Тож проект допомагає інноваційні технології використовувати на користь книзі і читанню. Ви знаєте, що зараз діти не дуже полюбляють читати, більше перевагу віддають комп'ютерам, і нам захотілося щось змінити і впровадити щось в себе, такі інновації, щоб було бажання приходити саме в бібліотеку. Тому що боляче було, що книжка ставала на другому плані завжди у дітей. Бібліомістечко Тернопільської обласної бібліотеки проводить заняття для дітей відповідно до віку – від 1 до 3, від 3 до 6 і від 6 до 10 років. Бібліотекарі вже рік не лише допомагають мандрувати королівством книг, а й стали справжніми тренерами. Діти пізнають світ, вивчають алфавіт український, англійський, а ще розвиваються творчо. Що не заняття – нова тема, нова цікава мандрівка. Проводяться заняття різнопланові, тобто це і віртуальні подорожні, віртуальні мандрівки, майстер-класи проводимо ми там, і аплікації робимо, і малюємо. Навіть були малюнки, ми малювали зубною пастою на кольоровому папері. Досить чудові малюнки, це була зима, досить гарні. Зовсім недавно останнє заняття в нас було, дітки можуть потрапити в чарівний світ професій, де ми не тільки спілкувалися, які можуть бути професії, але і могли вони сказати на даний момент, ким вони хочуть бути. У своїй роботі бібліотекарі використовують інтерактивну дошку та комп'ютери. Проводять також тренінги для батьків. Результати роботи вражають, кажуть працівники бібліотеки. Кількість дітей, які охоче приходять за книжкою, збільшилася. Ще на початку проекту дітей від 1 до 3 років у бібліотеці було записано лише 3. Тепер їх більше 80. Діти приїжджають у бібліотеку з різних куточків міста. Бібліотеку почали частіше відвідувати саме малеча. Якщо раніше не дуже, там, може, хтось з батьків хотів брати з собою дитину в бібліотеку, там на вулицю лишній раз не виходити, погано погода. Зараз немає значення, яка погода на вулиці, вони активно відвідують наші заняття. Ну і разом з тим, ви знаєте, якщо прийшов в бібліотеку побачити такі яскраві виставки і тепер такі яскраві книжечки цікаві, і оформленням своїм, і ілюстраціями, звичайно, дитина піде додому з книжечкою. Усі заняття у бібліотеці безкоштовні. З їх розкладом можна ознайомитися на сайті бібліотеки та на дошці оголошень. Працівники бібліомістечка запрошують усіх охочих.